Громадський активіст Олег Черненко цього року потрапляє до когорти декларантів. Каже, у списку всіх, хто займається антикорупційною діяльністю. Особливість цьогорічної кампанії в тому, що значно більше буде суб'єктів декларування. Тобто тут будуть подавати і громадські активісти, які займалися антикорупційною діяльністю, хоча це не роз'яснено. І так само там цілий перелік осіб, які не є абсолютно держслужбовцями і не є депутатами місцевих рад. Тому значно буде більше декларантів цього року. Щоб не зробити помилок у декларації, варто підготуватися до її заповнення. Як свідчить досвід попередніх років, найбільше помилок – це у вказанні цінних паперів. Всі ми знаємо ці акції, які в нас були з 91-го року. Не всі знають, що вони в них навіть є. Друге – це авто, які по довіреності. Тобто ви могли вже давно комусь продати авто по довіреності, але воно насправді ще на вас, і в реєстрі можна знайти, що у вас є авто. І останнє – це тип власності. Дуже багато суб'єктів декларування плутались у власності. Тобто, коли я знімаю квартиру, коли я живу там спільно з чоловіком, потрібно з цим розібратися. Насправді є матеріали, є навчальні курси. Подивіться в інтернеті, і ви зрозумієте. Хмельничанка Альона Береза очолює громадську організацію «Жіночий антикорупційний рух». Каже, законодавчі новели мають недоліки. Дуже багато в законодавстві є неточностей. Навіть поняття самого антикорупційна організація ніде не роз'яснено. Тобто, яка це організація? Чи це просто в назві має бути написано? Чи це там організація, яка запити подає? Тобто не зрозуміло. Тому, я думаю, громадськості варто мобілізуватися і все-таки вимагати до 1 квітня скасувати ці норми. Моніторити подання декларації активісти громадської організації планують і цього року. Я думаю, людям варто поцікавитися і зайти подивитися про свого депутата, що він має, що він нажив, наприклад, тому що в нас повноваження в депутатів, вони отримали їх в 2015 році, вони вже здавали за 16 рік декларації, зараз буде за 17 рік декларації, досить можна гарно картину собі розмалювати, чи хороший депутат, чи не хороший, чи він збагатився, чи не збагатився, що йому дало той мандат, який він отримав від людей. Професор Микола Кабачинський вважає, що подавати декларації мають усі українці, а не окремі категорії громадян. Таким чином можуть ті корупціонери, з якими борються такі громадські організації, робити тиск на ці громадські організації або якось лякати їх цим. Я думаю, тоді, коли ми всі чесно будемо йти в відповідний час, давати свої декларації, і вони будуть прозорі, тоді ми можемо говорити про те, що і ця боротьба з корупцією вийшла на вірний рівень, і суспільство буде оздоровлюватися.